Дві українки розробили GPS-маячок для пошуку вкрадених велосипедів і представили його у Сан-Франциско. Завдяки цій штуці можна буде відстежити переміщення ровера на мапі. В Україні такого поки що немає. Зате вистачає різноманітних захисних замків – від сотні до пів тисячі гривень. Але чи справді вони вбережуть від крадіжки? І як поведуться перехожі, якщо у них на очах ламатимуть замок? Щоб це з'ясувати, Настя Кошман з колегою влаштували провокацію. Це відео з камер спостереження. Ви бачите справжніх крадіїв. Вони за лічені секунди поцупили велосипеда мого колеги. Льоша Іщенко лише на 5 хвилин зайшов в магазин подивитися кросівки. Велосипед і досі не знайшли, а закріплений він був ось таким замком. От, кстати, мой, да. Много пластика, но очень мало тросика. Ну, если приложить чуть больше усилий, можно вырвать руками вот в этом месте. Просто зараз разом із Льошею ми проведемо наймасштабніший краш-тест велосипедних замків. Льошин замок вивели з ладу лише за 15 секунд. Ми перевіримо, за скільки реально поламати ваш велосипедний замок. Під прицілом як дешеві, так і дорогезні агрегати. Почнемо з найпростішого. Це найперший ступінь захисту. Який такий ступінь захисту коштує? Такий ступінь захисту коштує від порядку 100 гривень. Що ви зробили? То же саме можна зробити, якщо такий простий замок зацеплен за столб або за лавочку, за будь-який предмет, упершись ногою, потягнув руками, можна легко його зламати. Тому от такі замки – це тільки, коли велосипед в полі зрення. Осталися козліка, брзанки, замочки. 5 секунд і замок уже на тому світі. Ок, а що скажете про цей? Це другий ступінь захисту вже. Це не зупинить. Не зупинить? Не зупинить. На багато часу не зупинить. Вибачайте. Ні, не вірю. Давайте спробуємо. Раз, два, три. Секунди. Капець, а скільки такий коштує? Такий коштує десь близько 200-250 гривень. 200 гривень, 2 секунди. Ну добре, а якщо косачками, як справжні крадії? Льошка, держи. Раз. Ви готові? Всі готові, так? Да? Раз, два, три, старт. Ой, вже майже. Ні, воно було. 15 секунд, вот. Лёша. Дамс, а вот такой же замок был у Владимира. И, как вы уже, наверное, догадались, его велосипед ушел. Ну, вернее, его ушли. Это произошло рядом возле райотдела. Соседний дом возле райотдела на улице Голосеевской. Прямо под райотделом. Прямо под райотделом. Как бы странно это сейчас не звучало, но наши славные копы велосипед так и не нашли. А вот Вова... Нашел. У меня была одна зацепка, и я знал, что вор понесет сразу в ломбард, потому как они не проверяют документы этого имущества, они просто купают у людей и перепродают. Показывай. Как ты его идентифицировал, вот этот свой велосипед? Приехал в ломбард, у меня были все документы, номер рамы. Я поднял велосипед, сверил номер рамы и, не подавая виду, поехал в полицию сообщить им о месте моего краденого имущества. И вот вам вишенка на пироженке этой истории. И услышал? И услышал, что все следователи заняты. Вот, приходите завтра в 9:30. Я пришел завтра в 9:30, все тоже были заняты. В итоге следователи так и не нашли время, чтобы забрать велосипед. І він до сих пор продається на сайті. Цікава історія. Можливо, не треба скупитися на дорожчий замок, як цей, наприклад. Такий уже вартує від 500 гривень. Умовно кажучи, третій тип рівень захисту – це вже в нас так звані U-локи. Вони схожі на букву U англійську. Та цепки з цільною конструкцією. Там знаходиться ціпок спеціальної сталі. Вона загартована, вона міцна. Та ламаємо ще один замок. Готові? Так. Раз, два, три, старт. Є. Все, 4 секунди. Да, здається, єдиний порятунок для вашого велосипеда – небайдужі люди. Час провокації.
Просто зараз колега Артем крастиме мого велосипеда. Біля магазину, біля відділку поліції, біля бізнес-центру та біля мерії. Чи зупинять люди крадія? Перша локація – супермаркет. Так, все. Велосипед. Надійно. Я недаремно обрала саме це місце, адже Дніпровський район за минулий рік виявився найбільш криміногенним. Дивіться, реальному злочинцю знадобилося 15 секунд, аби вкрасти велосипеда. Наш експеримент триватиме у четверо довше. Хвилину. Саме час запускати Артема. Артем, ну що, пішли. У тебе є хвилина. Ми навмисно дали Артемові такі помітні кусачки, аби не було сумнівів, що велосипед таки намагається вкрасти. Але люди уперто не бачать злочинця. Ти вже бачили, що там мальчик велосипед ворує? Ворує? А не замітили ви? Ну, по-моєму, він на якимось ножницями питається. Да. Извините. Тобто люди бачать, що відбувається, і ні слова не кажуть? Ви там тільки що проходили, не бачили, що мальчик велосипед ворує? Не обратили внимання? Хвилина позаду справжній крадій би вже 4 рази поцупив чужого велика. Скільки людей до тебе підійшло? Ось один. Один хлопчик підійшов. Так. Одна лише дитина не побоялася заговорити із злочинцем. І та виявилася занадто довірливою. А не крадете, звичайно, ні? Та ні, звісно, ти що? Як можна? А ось ця дівчинка взагалі тут стояла весь експеримент. Скажіть, будь ласка, ви тут стоїте, а прямо тут крадуть велосипед. Ви не помітили? Не бачила. Вообще, вот, притык. Ну, я ж не наблюдаю, хто там що делает з велосипедом. Ви ж ви чоловіка і, да, і не бачили. Угу. На своїй хвилі. Так і крадуть велики. Перша точка, я вам скажу так, результати такі. Велика у нас нема. Артем його вкрав. Ну, якщо б це було в реальному житті. А що, як я лишу велосипеда просто коло відділку поліції? Дніпровське районне відділення поліції. Ось тут прямо. Мені під входом буде самий раз. Алло, ну що, можеш іти? Велосипед прямо під входом припаркований для тебе. Артем старанно краде мого велосипеда, а йому ніхто не заважає. І поліція також не втручається. Коротше, вже хвилина і 20 секунд Артем прямо під відділком поліції краде мій велосипед. Хвилина 26, хвилина 27, хвилина 28. У цій будці має бути черговий. Може він у туалет вийшов чи ще кудись? Кажу Артемові, щоби продовжував. Та ну давай ріжся. 2 хвилини. Це вже занадто. Що, не вийшло? А не цікаво, йдемо зайдемо сюди. Мені ж цікаво, хто там такий сліпий на посту сидить. Йду туди, де має сидіти черговий. А там пусто. Здрасте. Скажіть, будь ласка, ви тут типу чергуєте чи ви чекаєте? Вам потрібно зайти? Ні, я просто питаю. Да, дежурю. Да. Блін, а як вас звуть? В'ячеслав. В'ячеслав, а я Настя Кошман, журналіст нового каналу. Ми тут велик крали. Ви тут велик крали? Добре. І ви не побачили. В'ячеслав вийшов ось із цього автобуса. Саме тому нічого й не бачив. Мені навіть трошки шкода вас, В'ячеслав. Ну тому що ви ж маєте, мабуть, там бути, так? Да? А там в будці нікого немає? Ні, там я тут. А там би ви побачили нас, мабуть, так? Да? Будь ласка, будьте уважніші. Ну просто люди добрі, ми прямо до воріт відділення поліції пришпандьорили. Камери? Якби він сидів на посту, он на тому, на тій будці, ми прямо під нею, він би побачив. Тим паче з таким жовтим величезним агрегатом. Продовжую експеримент. Так, наша наступна точка – це бізнес-центр, адже є дані, що найчастіше велосипеди крадуть саме з місця роботи. Тому побачимо, які тут будуть результати. Тут, звісно, нічого не продумали. Місця для велосипедів, тому будемо до труби чіпляти. Велик. Можна починати експеримент. Ну давай, я прикрутила прямо до труби. Артем краде, а людям знову по барабану. Нагадаю, справжньому крадієві треба лише секунд 10-15, а ми вже майже хвилину крадемо. Твій велосипед, а? Твій велосипед. Так. Ну нарешті. Але цікаво, чи повірить він у Артемові казочки? Ключі загубив. Де? Не знаю. Де, на штукарку взяв? Вдома.
Вдома? Вдома. Ти далеко відсюди живеш? Так. Та ні, недалеко. Це твій вовик? Ні, це не мій. Ну так, а чому ти тоді? Ну, якби просто я не безразличен. А хлопчина – міцний горішок. А зачем ти оставив здесь велосипед, якщо ти живеш недалеко? Здравствуйте. Как вас зовут? Настя. Паша. Спасибо вам. Ми цілий день воруємо. Ви молодець, правда? Ви єдиний, хто підійшов і сказав, що ти робиш? Це твій велик взагалі? Що за велик відбувається? Ти потім не до кінця не аргументував, бо я все одно не оставив. Умничка, Паша. Паша підійшов десь на 55-й секунді до Артема. Більше хвилини Паша от не вірив Артему і не відходив від нього взагалі. І 3 хвилини стояв і мучив його, нащо тобі, що тобі? Я так не розумію. До речі, Віталій Кличко – великий шанувальник вільчиків. Тому перевірю на пильність і біля його офісу. Все? Є. Тримається. Пошли. Центр міста, КМДА, купа людей. Ба більше, поруч копи. Артем уже починає красти. Ну що, погнали? Що я роблю? Оу, невже жоден не зробить хоча б зауваження? Це ваш чоловік краде? Я загубив ключі замка. Нічого страшного. І повірила? Ба більше, поліціян пройшов за метр від Артема і оком не повів. 2.43, 2.44. Воно копи стоять, а воно Івченко краде. 3 хвилини, стоп. І знову жодна людина не зупинила злодія. І знову під носом у копів. Будь ласка, будьте трошки уважнішим. Я розумію, що ми всі йдемо по своїм справам, але чорт побері, що ніколи нікого велик не крали? Чи не обідно? На рівному місці скільки? 8 штук мінімум, да? Пане мер, я вам не раджу тут залишати свій велосипед. То він у вас, тим паче, дорожчий. Краще заносити в кабінет. Печальненько. Ну тогда надо йти на радикальні міри. І от вам лайфхак від бувалих велосипедистів. Самий такий діючий спосіб – це просто зняти переднє колесо і забрати його з собою. Всі колеса у сучасних велосипедів, вони кріпляться на ексцентриках, доволі легко знімаються. Я зараз просто представив чоловіка, який заходить в магазин з колесом. Ну, краще в магазин з колесом, ніж додому без велосипеда. Без велосипеду, так. Да.